1566 рік є початком встановлення на території тодішнього Плоскорова та теперішнього Хмельницького магдебурзького права. Його надання і стало поштовхом для створення всіх органів юстиції. Сьогоднішня виставка – це виставка, яка присвячена 450-річчю магдебурзького права, наданому місту Хмельницькому. Власне, в цій виставці ми спробували зібрати історичні документи, ми зібрали історію становлення органів юстиції Хмельниччини. Загалом гості мали змогу подивитися не тільки на історію встановлення, а й поспілкуватися з тими, хто цю історію створював. Володимир Голуб очолював обласне управління юстиції більше десятка років. Каже, зараз повноважень більше, ніж було раніше. Зараз більш такі демократичні умови, розширені, я маю на увазі, юстиція і в районах, і в містах працює над різними питаннями реєстрації, громадських організацій і інші питання вирішує. А раніше того не було. За останні два роки саме юстиція є тим органом, який проводить кардинальні реформи. Цей рік також є не виключенням. Реформа торкнеться закриття районних управлінь, на місці яких створять сервісні центри. Чотири квартали цього року. Перший квартал – реформа реєстраційної служби. Що має бути? Всі послуги по реєстрації землі, квартир, будинків ми передаємо від юстиції до органів місцевої влади, місцевого самоврядування. Чому? Бо фактично всі кошти за ці послуги будуть надходити тепер не до державного бюджету, а до місцевих бюджетів. На сьогодні це кошти в розмірі області 30 мільйонів гривень, по Хмельницькому 7 мільйонів гривень. Тобто це досить такі великі гроші. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.